На початок Революції Гідності Ілля Зелінський працював менеджером, з друзями вболівали за футбольну команду та залучали до спорту молодь. Чоловік говорить, на момент початку Майдану у Миколаєві їх майже ніхто не знав. Ми робили, в принципі, супротив от саме цим маргінальним масам, які збирались тут, тому що політики, ми вважали, що займатися повинні політичною боротьбою, а ми тим, що ми добре вміли. Тому зараз можу так і сказати, що відловлювали тих людей, які тут погрожували людям за українські прапори, і теж з ними там виховальну роботу якусь проводили. Таким, в принципі, займались. Потім вже там більше знайомі стали з тими, хто тут якраз акції проводив на Майдані. Вже нас знали, хоча б там половина людей, які були організаторами, і вже не сприймали як якихось провокаторів. Ці кадри були зняті 7 квітня 2014 року на площі у Миколаєві. Того вечора учасники місцевого Майдану розігнали про російсько налаштованих людей, які збирались захопити обласну адміністрацію. Про події тих днів розповідає Ілля Зелінський. Позаду, в принципі, грубо кажучи, і є той майданчик, де їх розганяли і на якому руський мир в Миколаєві свої зуби обламав. Тому таке символічне місце, місце поховання альшанців, місце, на якому вони вирішили грати в футбол і, в принципі, плюндрували їхню пам'ять. Терпець урвався, коли прихильники «Руської весни» збирались штурмувати будівлю Миколаївської обласної ради. Ілля Зелінський розповідає, коли дізнались про такі плани, зайшли до облради з чорного ходу та деякий час чекали. Вийшли, коли побачили, що починається заворушення. Ми вибігли, знову ж таки, через чорний хід, вибігли позаду, за стелою пройшли і вийшли от з цього боку. Вони потім там, муж Скобєєва, потім розповідав, що там план радикалів був, там навіть схеми якісь малювали, як ми оточували наметове містечко. Ніякого плану не було, просто все так вийшло спонтанно, тому що ми з двох сторін по ним вдарили. Ми вибігли позаду, ніхто не знав, що ми взагалі там є. І ми встигли якраз їм позносити те, що позаду було. Поліція на нас відреагувала. І все, в принципі, і вони кордон прорвали, і ми. І так от тут, де вічний вогонь, ми там їх всіх, в принципі, розбили, розігнали і далі вже зачистили саме містечко. Та летіло все підряд, летіли цегли, летіли гумові пулі, летіли пляшки якісь летіли. Свобода та гідність, говорить Ілля Зелінський, це можливість не терпіти невігластво, відкрито висловлювати свою думку та згуртовано виходити проти речей, які не влаштовують. Потрібно пам'ятати про ті події, і що, чим вони нам дались дуже легкою кров'ю. І розуміти, чим воно могло закінчитись насправді, бачачи там приклади Донецької області, Луганської області і Криму. Тому те, що воно нам так далося, це просто нам пощастило. Тому наступного разу може так все просто і не закінчитись. Тому треба просто наступного разу цього не допускати і все. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.